Сурсько-Литовське – 6 кілометрів від Дніпра. Ця дорога йде через усе селище і до кількох сусідніх, тож рух на ній доволі жвавий. Місцевий залізничний переїзд взялися перевіряти патрульні. Чи є освітлення? Звукова та світлова сигналізації прибуття потягу. Також поліцейські дивились, в якому стані проїжджа частина та розмітка. Переїзна сигналізація працює, звукова, світлова працює, дорожні знаки у задовільному стані знаходяться, дорожнє покриття також у задовільному стані, так є невеличкі недоліки. А ось за декілька кілометрів звідси у Новоолександрівці вся дорога – суцільний недолік. Ями глибиною до 8 сантиметрів займають половину проїжджої частини, тож обминати їх водіям доводиться по зустрічній смузі. До того ж, повністю відсутня розмітка. Ті ями змушують водіїв до здійснення маневрування, а це маневрування може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Наявність даних вибоїн негативно впливає на безпеку дорожнього руху. Аварії тут вже траплялися, згадує жителька села Тетяна Іванівна. Минулого року автомобіль ледь не вилетів на її город. І машина стоїть. Думаю, блін, завалили мені забор. Кажу, слава Богу, кажу, у мене штирі, кажу, стоять. Ця проблемна ділянка знаходиться на трасі державного значення. Зазвичай вони підпорядковані службі автомобільних доріг, кажуть поліцейські. Саме балансоутримувач і має відремонтувати шлях, а ще нестиме відповідальність. Зараз ця ділянка буде зафіксована в акті обстеження ділянки вулично-шляхової мережі. Винесено постанову за частиною першої статті 140 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штраф від 340 до 1020 гривень. Подібні рейди патрульні проводять із початку квітня. Щодня до них залучають близько 20 інспекторів. І це на усю область. Взагалі повинно перевірятися усе. Тобто кожен сантиметр наших доріг області. Звісно, не вистачає людей. Тобто ми те, що встигаємо, основні магістралі ми обстежуємо. Перевірки на Дніпропетровщині триватимуть до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.